представники громадських організацій регіону розповіли про провалення заходів щодо боротьби з корупцією у 2018 році. Правозахисники навели приклади резонансних справ, яким не дали хід у правоохоронних органах. Зокрема, це стосується чорного будівництва, масової вирубки лісів та ремонту доріг. За словами активістів, їм вдалося відстояти права власності деяких об'єктів та зупинити незаконні дії. Проте лише декілька цих справ отримали розголос, а винуватці понесли покарання.